На Донбасі сьогодні 4 обстріли. Бойовики вели прицільний вогонь на Маріупольському напрямку. Неспокійно було і на позиціях українських військових під Мар'їнкою. Там побував Руслан Сміщук. Передові позиції під Мар'їнкою. Тут ворожі укріплення, мов кліном, врубаються в контрольовану територію. Наче своєрідний буфер, обгорілі посадки, які постійно прострілюються. Відстань метрів 250-300. Там вони, якщо побачити, то там попи. Кожної ночі намагаються заходити в греблі. Ну ми стоїмо, ми на місці, даємо відсіч. Зараз тут загострення, хоча артилерія чи міномети практично не застосовуються. Дистанція дозволяє використовувати стрілецьку зброю та важкі кулемети. Дуже багато вистрілів проходить. Декілька час проходить з автоматів, з кулеметів обстріли. Там навіть вчора були обстріли з 12,7 калібру. Я недавно замічав позицію снайпера, передав своїм, якби прикрили цю позицію. Дуже гарно відроботили. З наших позицій підійшла дуже близько до РГ на відстань 100 метрів. Угу. Бой, да, зав'язався? Так, зав'язався бій, ну, швидко бій закінчився, тому що відійшли. Пересуватися на окремих ділянках краще перебіжками, щоб не перебувати на відкритих місцях, які прострілюються довше кількох секунд. Ворожі снайпери тут діють досить професійно та безжально. Вони стріляють на ураження прямо в голову. За минулу добу ми втратили 2 бійців. Обидва були смертельно поранені, несумісно з життям було поранення в голову. І тому зараз при найменшому русі противника ми вимушені давати їм адекватну відсіч, щоб не бути самим ураженими. В якийсь момент під час пересування між позиціями лунає ворожий постріл. Доводиться бігти в укриття. Військові, почувши постріл та помітивши рух у посадці, де розташовані позиції бойовиків, не мовчать. Після цього нас виводять з передової у безпечну зону. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».